понад усе. Для нас це не гасло. Це модель держави. І йти до мети разом, не відступаючи. Слава Збройним силам України! Разом ми звільнимо Україну, разом ми звільнимо заручників. Україна своїх не кидає. Нас намагалися постійно попрекати президентом Порошенком. А ми пишалися, що у нас є такий лідер. Ми кричали «Слава Україні!» в тюрмі, в Сімферополі. І нам відповідали «Героям слава!» До часів Петра Олексійовича Порошенка почався рух кінематографу. Взаємодія із владою, яка була можлива і навіть бажана в попередній політичній каденції, на сьогодні, ну, фактично зупинена. І тому всім нам на сьогоднішній день треба об'єднуватися. У нас з вами є абсолютно чіткий план, яка будується на нашій компетентній програмі. Як захистити людей, як турбуватися про людей. Чим має відрізнятися і буде відрізнятися наша партія? Наша партія буде відрізнятися тим, що вона є відкритою. Всі, хто пов'язує з нами надії на рух України до Європейського Союзу, на рух України в НАТО, надії на європейські реформи, надії на протидії некомпетентності і злочинності влади, повинні мати можливість приєднатися до нашої партії. Ми є єдина команда. Крута, драйвова, правильна, європейська. Ми з вами переможемо. Переможемо заради України. Заради українців, які чекають цієї перемоги. Слава Україні! Героям слава!